Сторінки 4-5. Демонстрація літер. Розкажіть дитині, що літери бувають різні. Друковані, прописні, великі та маленькі. Іноді великі та маленькі літери відрізняються одна від одної, як, наприклад, А велика – А маленька, Б велика – Б маленька, Е велика – Е маленька. Для того, щоб дитина запам'ятала літери, не обов'язково вчити їх поступово. Краще розділити літери на групи. Спочатку покажіть літери, що позначають прості голосні звуки. А, О, У, І, И, Е. Поясніть, що ці літери називаються голосними тому, що їх можна проспівати. Вони тягнуться голосом. Покажіть і назвіть відразу всі літери, що позначають приголосний звук, звертаючи увагу на їх вигляд. Не потрібно літери асоціювати з якимось предметом. Детально опишіть форму літери, це краще запам'ятається. Поясніть дитині, що приголосними називаються літери, які ми не можемо протягнути голосом. Не хвилюйтеся, що дитина не запам'ятає всі літери. Кожного разу, коли буде потрібно, ви спокійно підказуйте забуту літерку. Познайомте дитину з літерою Й та з літерами, що позначають подвійний голосний звук Я, Ю, Є, Ї. Літери потрібно називати так, як вони звучать, тобто звуком Р, М, С, К. Ні в якому разі не заучуйте з дитиною алфавітних назв Р, М, С, К і так далі. Це буде плутати дитину. На початку навчання читанню заважатиме читати склади. Коли прийде час вчити алфавіт, дитина з легкістю його запам'ятає. Вчити читати потрібно з олівцем або указкою в руках. Не допускається показ вказівним пальчиком. Процес читання є інтелектуальною роботою, а отже дрібна моторика руки теж повинна ускладнюватися.